Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Да, все, біжіть. Тільки пробіжіть. Ага. Він якийсь спокійний. Покажи мені. Між двома коробочками. Хватає плястик? Да, хвата. Ми зараз тут заведемо, попробуємо кинеться. Щось просматривається, але не зрозуміло. Там нормально чеку можна буде винути? Ні, ми його зараз спробуємо, чи він працює скид, поняв? Просто зараз я заведу, поняв? І бочки, бачите, і бочки там збоку. Може... Який подарунок готуєте? Щоб воно взірвалося, може вони там бомбами, коли скидуєш, то не завжди вони і виходять. Бувають, сидять до останнього. Так. А де скотч? Ці вішники працюють? Більше мінти було. Постріл по хаті. Плюс. То що, ми готуємо комусь в ту сторону. Все, плюс чекаємо канал «Екзліт». Узнаю у нього, чи На зв'язку з ним. Буде полювання? Так, точно. FPV сама по собі на позицію не виїхала і не бахнула підара. Поначалу нам треба підтримка розвідки. Нам дуже сильно допомагає і без цього прям ніяк – це Mavic. Наші колеги, які взлітають, дивляться, шукають нам цілі. плюс давай з півдня на південь давай. На південь. Так. Зменшуй зум. Лівіше трошки, лівіше візьме. Воно вертається. Стоп. Ціль знайдена, ми щасливі, довольні, піднімаємо дрона. В них людей багато, техніки мало, тому зараз все чаще б'ємо по людям і використовуємо самі обичні осколкові фугасні снаряди. Це у нас осколочне. Це щось нам акція, так? Це початок вже нової, можна сказати, аеробезпілотних сил. Зараз нарешті вже наше правительство робить штатні бомби. Серійне виробництво благодійного фонду «Повернись живим», яке не помиляюся. Тобто вони постачають нам ці снаряди. Снаряди дуже хорошо себе зарекомендували, особливо з їхніми цими шляпками-капсулами. Ефективна, бо тому що нас раніше саморобні були снаряди, або поставляли нам снаряди, до яких треба чіпляти плату ініціації.
А Тайсон, случайно, не з медведів походив? Якщо один рішив на наші красоти полюбуватись, вийшов. Красота. Ну, на такого вилітає кілограмовий снаряд. Шнурки зав'язані. Ні, це він пригинається, він вже розуміє. Півішка готується. І запускається. Долітаємо до цілі, півішка зависає, починає шукати його, знаходить і вражає. Він починає цибати, стріляти. Кінець окопа? Да. Ні, вони щось там перебігли. Бля, вони, коротше, стріляють по тобі. Це все так безполезно. Він від неї не втече, нічого не зробить. О, хорош! Ця іменно, то вона більш по піхоті, осколочна. Потім у нас є, зараз Крим покаже, Кумулятивна і кумулятивна осколочна. Ще є Це для такі техніки. штатні снаряди кумулятивні. Це по техніці. БМП, танки, буханки і всяк далі вилітає. Другий снаряд це йде у нас багатоцільовий снаряд. Це йде осколочна і кумулятивний. Осколки плюс кумулятив. Тобто ж можна використовувати як на піхоту, так і на техніку. Головне, щоб попало в метрі від нього. От попаде все, він рухатися не зможе. Ну, обично целимося в спину, в голову. Ну, як вийде. Ну, якщо А спині там броня все-таки? Чи І що? Ну, це не спасе. А, у нього, мабуть, доповнительний бронік десь знайшов. Але він вже поранений, я так розумію, Да, так? ну біля нього тільки що приход був. Ай, молодці. Атом, давай доб'ємо. Зараз, на жаль, за природних умов, скажімо так, ці полювання зменшилися. Основна нас ціль не такі відкриті, вони так обично не лазять. Зараз вони більше по норам ховаються, бояться. Бо зріст FPV-шок просто колосальний. Українська армія на місці не стоїть, FPV-шок море, і вони бояться. Бояться і ховаються. Тільки чують гул, все, тікають куди тільки можуть. Зараз доб'ємо. Не хочемо переводити камінки, зараз скидом полетимо. Ага, то був дрон камікадзе. Да, давай. Звісно, у нас є і камікадзе дрони, і дрони з оскидами. Ну, камікадзе більш ефективніше, тому що він, по-перше, більше носить, не треба на нього чіпляти сервопривод. І, як правило, дрон з оскидом, ну, він не опускає камеру, треба навісом по ним ціляти. Тобто, обично, навіть в бліндаж той залетіти, скид не залетить. Якщо цього підра зараз доб'ють, то можна буде сюди вхід в бліндаж вкинути. Буде сплошний пій. Бачиш, бліндажик заліз сюди, в кучу. От якраз для скида то, що треба туди. Складно залетіти в бліндаж чи в нору? Зараз же ж вішають шторки всякі, оці всі. Ну, якщо там багато людей, то їх ця шторка не спасе, тому що летить перша пішка, наприклад, з таким снарядом, знесла ту шторку. Скинули рядышком. Так чуть не влучили, бачите. Ну, все одно, слухайте, майже в одну хід попали. Майже. Хотіли туди прям... А далі вже летять снаряди посимпатичніше. Ні, це вже снаряд, коли вже техніка, це козирний. Це ні. Це який такий? Цей? Ні, той. Той. От коли вже ми знайшли бліндажик, який треба розвалити, летить отакий 1,5 кілограмовий снаряд з осколочками. Тобто перший прилетів, все розчистив, культурненько можна залітати в гості. І в гості залітає отакий снарядик. Ага, зрозумів, почув. Бачите, як таргани, все одно десь щось. Атом, живі вони, живі. Ти розковиряв, можеш ще один туди залетіти кинути нам. Так, зараз повернемося, якщо там більше ніхто не працює, до нас будемо. Ящик. Осколки раз, дуже багато тротіла, контузія 2, і обично може таке бути здетонувати в їхнє БК.
Там ще фейерверк. То в основному бліндаж розбило, вони панікують, все, починають. Або якщо смілі остаються далі, нічого страшного, доб'ємо. Може в тебе щось гарюче, є там ящика буде горіти. Може щось з гарючим. На жаль, такого немає, щоб горючого. Є осколок, є фугас. Зараз будемо фугасом ті ящики назад туди закидати. Ми ж то і днем, і ночі їх моніторимо через наші мавіки. Бачимо, о, бліндаж, о, ночі забіг туди швидко. Дрончик, і ми бачимо, ага, він звідти не пішов, туди зайшло 4 людей. Все, ранок наступив з першими співами мінометів і зразу туди летить і вражає. Чекай, должен просто. Ну что, уважаемые, пойдем. Да, пляшечка конкретно. Ну, як це так? Прийшли до нас в гості, як це не вгостити їм цим подарочком. Точечка, зараз буде скид FPV. А хто кидає? Старекс, наш пілот. Ну, піхота дуже любить FPV-шників. Пішла. Це ураження. Єсть, мінус. Да? Мінус міномет. Походу настрілялися. Настрілялися вони. 8 кілограм, походу. Є. Емоції. Я не знаю, як це об'яснити. Ну, цей бліндаж, от було таке, стоїть бліндаж, цей кулеметник, летиш FPV, зависаєш, дивишся, оп, і туди прям бліндаж, детонує БК, ти такий, дивишся, це... Дивись, їх ціла куча, і вони все. Емоції не то, що ми їх вбиваємо, а то, що ми освобождаємо наші землі. Від цього емоцій. Тут ми бачимо, йде по своїм трупам своїх людей. Ну і наш ти сюди йдеш. Ти що, не розумієш по ним, що, ну, конечно є. Вони зараз будуть вмирати. Вони там всі зараз будуть стікати кров'ю. Вони всі сидять там, вон, їм вже габела. Ворог FPV-шок смерті боїться. Він як чує, гудить. FPV-шки характерний, вона як летить, не так свистить, не як в остальних. Такий більш дзвінкий і гул. Дуже, звісно, тікати. Ну, давай! Він як цю FPV-шку чує, все, це одна прилетіла, от -1, той встиг текти, він десь ляже і не вилізе до кінця дня. Боїться конкретно. Эта птичка прям, вот она прям вот сюда прилетела. То есть точно работает? Точно, она прям вот сюда прилетела, но не взорвалась. Представляете, сейчас бы от меня, остались там, кишки-пирожки. Она вот прям сюда просто поломала ключицу. А так, я говорю, не взорвалась. Это просто я 9 числа заново родился. Не взрыв. Не взрыв. Смотри, он аж обосрался, смотри! Смотри! Не разрыв, Воно прям поруч упало і не розривалось. Морда продовжала жити. Диви, він весь, воно срався. FPV страшна сила, п'є точно. Від неї 50 на 50. Якщо тобі повезе, значить, ну, слідуюча прилетить, вже й не повезе. FPV-шок вони бояться. І мавіків теж. Тому що мавіки теж наші дивляться, оп, є. Слідуючий со скидом, бах, все, доходився. С востока будем заходить. Да, вот сюда, да. Да, и вот сразу они возле передних катков, вон, видишь, 2 тела? А может прям отсюда и падать, блядь. Есть. Рядом. Осколком. Ну, одного, один лег. Давай ще. Даємо ще. По бехам часто працюємо. Ну не часто, зараз вони теж не дураки, щоб так, це ж у них техніки то не безконечно, у них людей багато. То вони технікою вже акуратніше. Ну також бетерів б'ємо, навіть баги їхала там 100-120 і то догнали. Бачимо. Виїжджає з посадки. Десь 16-17 точка. Ні, давайте ще піднімайте, похер. Давай. Що?
Ще підіймати. Впівішник, той, що з школи виходить, він ще не впівішник. Це треба мати бойовий опит, як мінімум, вилазки. Так просто вивчився, сів, полетів разів, я не знаю, ще таке не бачив. Тобто з самого початку, як тільки випустилися, самі все паяли, самі все придумали в основному. Тобто до чого ми зараз дійшли, все було зроблено нами, спаяно. Тобто, скажімо так, в пайці, хоча б як мінімум в ремонтах не нуждаємося. Скільки ви на війні? Лічно я на війні 1,5 роки. І зразу вже як прийшов, зразу і на FPV. Телеметрия, видео есть? Все есть, да? Так, тут бы лучше її поставити, мабуть. Мене мобілізували. День народження був, вирішив покататися на машині. І тут зловили. Шановний, хочете воювати, от вам повісточка, підпишіться. Підписав і попав так. Покаталися. От празднував на всі 100. А коли у вас день народження, який день? Мене? 30.01. Де ж це ви так каталися 30 січня? В Вінниці. Ви з Вінниці? Так, і вінничан. Тобто був технологом, працював, взяли сюди. По спеціальності був сапером. Тут кажуть, так, ти по комп'ютерам розумієш? Да. А ну докажи. Та без проблем, сів, поклацав, показав, от, заходите сюди, дивитесь сюди, обрізаєте, вирізаєте. А на мавіках літав. А я, коли дивився території, бувало, скажімо так, опит був. Все, в лаври ЗСУ, на пілот. Так, вони зараз 4, 2 рекорди. Ну що прям засібаєтесь? Будеш злітати, присядьте, може. Що там? Не дай Бог. Фігально освічує. Якщо свистить, то це не до нас. Ну так, да, це вже пролетіло. Свобода, реально свобода. Так, і живеш одним днем. Да. Як би воно не звучало, але так і є. Речить. Але маємо надію, так? Звичайно, без надії людина не може жити. Горизонт буде палати. Так, щось пішло, щось летить. Вон. Що це за виходи? Це від нас вам подарунок від окремої механізованої 118-ї бригади. Є у вас тут молі? Є. Дякую. Є. Ви сьогодні пережили з нами дуже насичений день, так що 100%. можна сказати, що ви вже Бойова посвячені. посвята. Да. Чекаємо вас наступний раз. Обов'язково. Приходьте. Нам з вами сьогодні прям дуже повезло. Я скажу, ви дуже сміливі. А нам з вами. Дякую, це взаємно. Підбадьорить. Да. Ні, а так, на самом деле, ви правда дуже сміливі люди, що здесь стоїте, сюди не кожен відважиться попасти. Я вам скажу навіть із військових також. Так що бережіть себе теж. Дякую. Обережно ходіть. Бачите, сміливі приїхали до сміливих. Господи, як від параці когось не викликало. Ми чекаємо чи сідаємо? Ні, чекаємо. Окей. Завтра в путі преса буде, 2 людини заберете. А де вони? Ми отут! Так хай грузяться. Так давайте! Де преса? Грузіться.
А наверх? Да. Почекайте, не їдьте ще. Ви вдвоєм, так? Да. Ні, рюкзак, а де він? Вам сказати на першу пару. Сань, сідай отут можна. Де? Тримайтесь, бережіть Так, себе. дякую, ви теж. Санечко, є за що триматися? Впирай ноги. Рукою взявся. Так, ви в курсі тримаєтесь кріпко? Намагаємося. Ай, блін, нога потеряла. Давайте рюкзачок, мені я заберу з собою. Маршрутка прибула. Ми відбуваємо з позиції. Виворачуй. Так, все. Саша не знімає, тому що можемо злетіти. Треба триматися дуже-дуже міцно. Все, Санечка.